Всіх щиро вітаю! Ми на каналі «7NotSvята» і дарую вам позитив і радість. Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 16 січня. І з днем народження ми хочемо привітати дорогу матусю Відняк Марію Миколаївну із села Лолин, що на Івано-Франківщині. Вітають вас, пані Марія Миколаївно, ваші любі діти – Іванна, Оксана, Андрій, Ірина, ваші зяті та люблячі внуки та правнуки – Даніельчик, Руслан, Лілічка, Таня, Софійка, Стас, Володька, Ангелінка та Майя. Матусю рідна, слів є так багато, а не знаємо, де найкраще взяти. Ми просто хочемо завітати до хати і знову міцно так тебе обняти. Ти найкраща в світі мама, мудра, сильна, молода. Навіть коли у волосі вже береться сивина. Ти завжди нас усіх любила, від негоди берегла. І ні разу не сказала, що втомилась ти чи зла. Ми бажаємо тобі щастя. Вибачаємось за те, що десь ранили, словом, ділом, твоє серце золоте. Нехай не буде хата пустувати, до тебе будуть діти прилітати, привозити онуків, подарунки, щоб сміх звучав у хаті рідній лунко. Нехай Господь лиш береже, а Матір Божа захищає, і світлий ангел-охоронець повсюду маму захищає. Найкращі слова для найкращої у світі матусі.